бувало. Доброго дня! Вас вітає бібліотека імені Андрія Малишка. І чи знаєте ви, що саме ця частина Києва була заселена ще за часів Київської Русі? А на одному з островів, який належав хану Тугаркану, мешкала його чарівна донька Єлена, яка потім стала дружиною князя Святослава. Єдиний смерч, який стався в Києві, пронісся саме на території цього району. Саме тут був знайдений рідкісний та єдиний існуючий вид бабок. Диво озеро. За легендами оповідають, що над цим озером з'являється веселка, що веде до раю. І саме цей район є найбагатший на паркові та заповідні зони. І з'єднує його 6 містів. Дніпровський район – перший житлових масивів лівого берега. Він офіційно був утворений 25 травня 1969 року. І саме в цьому році ми святкуємо його 50-річчя. Він є одним із найбільших районів міста. І хоча є проблеми з забрудненням повітря через промислові підприємства, яких налічується аж 26, за своїми архітектурним і природним складом, він є унікальним. Також він багатий на пам'ятки культури. І саме пам'ятник Андрію Малишкові, який був відкритий у 2016 році, є відкритим для всіх відвідувачів. І наша бібліотека запрошує його відвідати. От, хочеться прочитати вірш Андрія Малишка, які, я сподіваюся, вас надихне відвідування цього парку. Видіння. Я бачив, як синя вода кресала крижину попід мостами, і з каменю ружі повоскресали, і зацвіли устами. З-під лоти не лізла важка отрута, і зради посохлі межі, і стелилася добра весняна рута у правди по всій одежі. А небо пливло золотою рибкою, впліталося в жовте жито, і моя балада ставала скрипкою, щоб серцю не затужити. Дякую за увагу.